Цей будинок побудував Іван Мандрик. У ньому прожив близько 60 років. Чин похорону відбувся тут, на вулиці Польового, 38. Син Юрій Мандрик розповів, що батько не лише виростив власних сина, доньку та шестеро онуків, а й виховував молодь на Майдані. Найяскравіший спогад – це, не знаю, я знав від своїх друзів, що мій батько підняв Майдан в Тернополі. Був серйозним батьком. Любив нас і серйозно ставився до кожного діла, до кожної справи. Патріотично українцем виховував, як і всіх нас, і так і мене виховував. Попрощатися із другом дідом Майданом прийшов Василь Болещук. Чоловіки разом були на Тернопільському Євромайдані до 3 січня 2014 року. Товаришували 34 роки. Іван Степанович також не вірив, і я не вірив, що таке може, що ми можемо щось змінити в країні, щось можемо зробити. І ми сталося вже, що 30-го і 1-го почався Майдан. І я, Іван Степанович мені казав: «Василь, я тут палю на Майдані, щоб громадянам Тернопільщини було тепло і гостям, а ти тримай тил там біля Білого дому». Майдан постійно, днями, ночами. Я в Тернополі, а він тут, а потім він вже в 18-му поїхав в Київ, і ми разом поїхали. Похоронили Івана Мандрика на Миколинецькому кладовищі у родинному гробівці. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.